Реформа децентралізації продовжується. Президента в областях представлятимуть префекти, а встановлення та зміни меж, найменування і перейменування громад, округів та областей визначатиметься законом. Відповідний законопроєкт з'явився у Верховній Раді, що змінить президентський закон, якщо його ухвалить депутатська більшість. Дивіться далі у сюжеті. Замість очільників облдержадміністрації представниками президента в областях будуть префекти. Їх призначатиме голова держави на 3 роки. Мають дуже серйозний вплив на місцях. Тобто вони не тільки є контролерами, як це спочатку передбачалося, виконання державних законів і функцій держави. Вони можуть і видавати власні розпорядження, які є обов'язковим до виконання на цій території. І плюс вони можуть, за поданням префектів, президент може призупиняти діяльність органів місцевого самоврядування. Припинити повноваження голови громади, окружної чи обласної ради достроково президент може за поданням префекта, якщо дії голови виявляться незаконними. Префекти звітуватимуть президенту і Кабміну. Обласні та районні держадміністрації замінять на обласні та окружні ради. Адміністративно-територіальні одиниці держави складатимуть громада, округ, область та Автономна Республіка Крим. Кількість областей в майбутньому може бути змінена 226 голосами депутатів, а не тою конституційною більшістю, як це передбачено зараз. На мою думку, це не дуже добре. Насправді, це може бути, окрім всього, ще й інструментом тиску на окремі регіони. Голів окружних і обласних рад обиратимуть на рік, депутатські корпуси – на 4 роки. Місцеві держадміністрації здійснюватимуть свої повноваження до створення окружними та обласними радами виконкомів, але не пізніше, ніж до 1 березня 2021 року. Правовий статус Києва як столиці України визначається окремим законом, а от про статус Севастополя інформації у документі немає. Громади зможуть об'єднувати об'єкти комунальної власності, а також кошти бюджетів для виконання спільних проєктів. Відповідний законопроєкт про децентралізацію президент України Володимир Зеленський вже подав на розгляд Верховної Ради. Катерина Банкова, Валентин Мірза, 7 канал.